Більше мертвих російських генералів у плодючу українському чорноземі. Окупанти фантазують про дорогу до Криму, але раз по раз ламають зуби на півдні України. Про це, про підступний удар по мирних кварталах Одеси, про астрономічні втрати так званої ДНР на Маріупольському напрямку і про Великдень зі спаленою церквою. Дивіться хроніку подій 59-го дня протистояння у матеріалі Олексія Пасака. Недоумство без відваги. Українські військові на Херсонщині відмінусували ще двох російських генералів. Третій евакуйований у критичному стані. В головному управлінні розвідки повідомили про знищення передового пункту управління 49-ї загальновійськової армії окупантів. Кажуть, що всупереч здоровому глузду ворог розмістився неподалік лінії зіткнення. Противник намагається вийти на адміністративний кордон Херсонської області. Я так бачу, що російський командувач генерал Дворніков жене свої війська вперед, навіть незважаючи на дуже несприятливі умови обстановки, що відображається на втратах, які несе противник. Також російські війська обстрілюють позиції Збройних сил України, щоб просунутися до Миколаєва. Від атак ворога потерпає цивільна інфраструктура. У Баштанській лікарні відтепер не можуть рятувати людей. Медзаклад зруйнований внаслідок російських ракетних атак. Знищені операційні та відділення діалізу. Пацієнтів перевозять до інших лікарень. На нашій лікарні, як і на інших лікарнях області, було нанесено на білому полотні червоний хрест. І цей червоний хрест дуже добре видно з усіх дронів, з усіх самольотів. Все це видно. І тому ми думали, що це хоч якось можливо нас врятує від чогось. Але виявляється, що святого нічого в цій війні немає. Нині з Баштанки виїхали понад 70% населення. Водночас через місто прямують і херсонці, побоюючись можливої мобілізації до лав загарбників. Як повідомляють в українській розвідці, людей незаконно вже призивають не лише на Херсонщині, а й на окупованих частинах Запоріжжя та Харківщини. Люди говорять, що будуть мобілізувати мужчин, які там залишились, як ополчення робити. Як в Донецькій і Луганській. Так, як в Донецькій і Луганській. Це хочуть вони таке зробити. Щоб наші ж земляки, тобто, йшли на їхню сторону і воювали вже проти вже українських військ. Росія шукає гарматне м'ясо, бо втрачає свій ресурс щодня. Станом на ранок 23 квітня знищено 21 600 окупантів, 854 танки, 2205 бойових броньованих машин, 403 артилерійські системи, 69 систем протиповітряної оборони, 177 літаків та 154 гелікоптери. До тисячі представників так званої міліції ДНР загинули під час боїв на Маріупольському напрямку. Понад 2800 поранені. У головному управлінні розвідки Міноборони кажуть, ще півтисячі силовиків терористичної ДНР було ліквідовано на інших напрямках. Понад 2000 поранені. Понад 8000 справ порушено, понад 500 підозрюваних уже ідентифіковані. Про хід розслідування російських воєнних злочинів в Україні повідомила генеральна прокурорка Ірина Венедіктова. В інтерв'ю телеканалу Sky розповіла, чому українська влада і світові політики називають війну в Україні геноцидом. Каже, що ще більше доказів з'явиться, коли правоохоронці отримають доступ до нині окупованих територій. We see the same strategy in other countries. Ми бачимо таку саму стратегію Росії в інших країнах, коли вони приходять до міст і там відмовляються від капітуляції. У них є план А. Міста повинні капітулювати. Якщо ж міста не капітулювали, це означає план Б – максимально залякати населення. Вбивати, гвалтувати, катувати та інші жорсткі речі – це їхня стратегія війни. А стратегія війни України – вибити ворога з усіх окупованих ним територій. За минулу добу Збройні сили визволили 3 населених пункти на Харківщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Але ворог і далі вбиває цивільних. За минулу добу здійснили 56 обстрілів Харкова та навколишніх районів. Двоє людей загинули, зо два десятки поранені. До ракетних атак ворог вдався і напередодні Великодня. Щонайменше 5 людей загинули
загинули, за два десятки поранені в Одесі. Серед загиблих – тримісячне немовля. Про це повідомив голова Офісу президента. Росія запустила крилаті ракети з акваторії Каспійського моря. Дві ракети та два безпілотники-коригувальники було збито на підльоті. Ще кілька влучили у житлові квартали міста. Уламки пошкодили і місцеве кладовище. Ракетний удар по Одесі. Біль, кров крокують Україною. Але крокує Україною лють, ненависть. І лише зростає віра в перемогу, яка має бути. Не людям нема пробачення. Росія має здохнути і зникнути. На Дніпропетровщині ворог знову вирішив демілітаризувати поля та городи. Ракета прилетіла на околицю села у Дніпровському районі. В землі вирва завглибшки 4 метри. Пошкоджено газогін. Через міркування безпеки на Великдень в усіх областях України триватиме комендантська година. Про це повідомили на Банковій. Вся країна від сходу до заходу об'єдналася, щоб перемогти ворога. Підтримуємо захисників України та залишаємось вдома задля нашої з вами безпеки. На Великдень, починаючи з 5 ранку, всі українці можуть завітати до храмів своїх міст. Цього року, як і попередні роки карантину, великодні богослужіння відбуватимуться онлайн. Встояла у Другу світову, але не витримала війну з Росією. Без недільних служб відбудеться Великдень у Лукашівці, що на Чернігівщині. Будівля Вознесенської церкви, збудованої ще понад 100 років тому, нині в руїнах. Стіни почорніли від вогню, у коридорах купи каміння від обвалених конструкцій, дзвони лежать на підлозі. За час окупації росіяни влаштували в будівлі церкви штаб та катівню. Після звільнення тут знайшли тіла розстріляних людей, яких могли привозити із сусідніх селищ. Де служба? Кругом села всі, церкви всі побили і розбомбили всі села, і нема куди ходити нам уже тепер. У нас була така церква, ой, ну, жалко. Заснована ще до 1913 року. І в нас завжди було дуже красиво, завжди всю ніч, завжди обходи все. А тепер як воно буде, не знаємо. Війну перестояла після війни Великої Отечественної. Вона набагато культурніша була, чим тепер осталася. Тепер кріпко багато роботи, щоб її встановити. Мешканці Лукашівки кажуть, що на відбудову Вознесенської церкви потрібно буде витратити кілька років, але впевнені, що зроблять це за будь-яку ціну. Олексій Пасак, 5 канал.